Розкажіть, що ви робите таке цікаве. Привіт! У нас сьогодні день народження у нашого синочка, у нашого Лайона. І ми готуємося зараз робити барбекю. Нам потрібна велика кількість вуглів. У нас дуже багато м'яса, риби. І для того, щоб це все швиденько розпалити, у нас є маленький лайфхак, яким з вами поділиться наш Алекс. Треба на бутилки накрутити такі трубочки з бумаги робити. Мама, це любить робити. Ой, банан. Тата їх накручує. Мам. І потім ми цю бутилку ставимо в мангал. Мама, ти просто дравиться. Потім все засипаємо углями. Коли все засипано углями, ми обережно достаємо бутилочку. І потім все підпалює. Туди попадає дуже велика кількість. І цей кисень допомагає розгоряти вогню. І вже буквально за 5 хвилин у нас розгорівшийся магнат. Ставте лайки, якщо вам сподобається такий спосіб розпалювання мангалів. Відео буде продовжуватися. Не виключайтесь, буде цікаво. Хана, прокоментуй, що за така смакота перед нами. Тортик тірамісу. А, може ми під відео нашим глядачам рецептик залишимо? Обов'язково. Продовжуємо, друзі, ми відкриваємо коробку вуглів. Придержи бутилку, а Саня вуглі буде засипати. Держи. Tell you I fall, fall. Let your emotions fall, fall on me. Open up. Open up. Need to deep breathe, hard and complicated. Іменинник, давай за спичками. Я схожу за спичками. Хлопці, бійтесь, я вас знімаю. Ой, який дивний. Ой, take the high road and hop in. You OPN. Bitch, you want baby, am I? We should be closer than friends. If you OPN, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's OPN. Take the high road and hop in. Таймер сработав. Давайте подивимося, як у нас вуглі розгорілись. О, так дивіться, ця тема може бути як цей сліпий. Лев, з вогнем треба бути дуже обережним. У нас тут дуже багато сусідів. Я раніше дуже сильно, ну, щас люблю. Отак роздуваю, затушу і такий красивий вогонь туди. Пройшло 10 хвилин. Красиво. Я не знаю, що з помощью рук можна зробити іскру. Ух ти, як красиво, ух ти! Клас!
Красиво. Реально, что ты не погарчила? Мене бери, бачу. Ти, ви бачите, яка краса? Є магія, Лео. Але магія кощор. Лайон, на твій день народження магія. Попав огонь мой. Що делать, бачу? The doors open. Take that high road and hop in. Monarch butterflies, you should open up. I'm trying to put your heart together, found it broken up. Going up in smoke, smoking up. Make sure the children in the house, she's inappropriate. The way she's approaching us, I disassociate. Exfoliate, the renegotiate. She's closing up, come to visit me. She say that she the loneliest and it's hard to open up. Open you up like a pokeball. Open up. Маленький лайфхак. Що це таке? Як ти думаєш? Яка? Авокадо. Авокадо в олії? Олія авокадо. Ну якщо її полить, що буде? Мандрика, авокадо, все ж води. Точніше, полить буде, і він не буде пригорати. А зрозуміло. Опачити! Зараз ми ці кусочки вже будемо перевертати. Вони будуть піджарюватися на олійці авокадо. Так? Так. Ого, прямо так резко. А я бы интересно не спросил, коли вони закончать жарити? Ну, будемо жарити кожну сторону по 3 хвилинки. Скільки разів? Наверно, 2-3 рази перевернемо. Лучше 3, то 9 хвилин, а от така партія жарити. Я думаю, так. Да. У нас дуже висока температура, тому ми дуже швидко приготуємо смачний шашлик. Смачний стейк. Друзі, ви буквально бачили, як він одразу колір поміняв. Одразу, моментально. Знову ми мажемо олійкою. Якою олійка авокадо. Добавити олійки. А у нас закінчилася олійка. Ніхто я розбив олію авокадо, так? Так, цілу бутилку олії авокадо розбивлять. Шукляний. Звичайно. Батьки його не ругали. Воно навпаки. Похвалили. Сказали, що це був експірієнс. Досвід. Треба бути дуже обережним. На кухні господарів завжди мама. Алекс, який раз ми перевертаємо шашлик? Третій. Все, третій раз перевертаємо наші стейки. Ті, гарний тебе. Уже хочеться їсти. Угу. Дуже хочеться. Друзі, шашлики, барбекю – це наше хобі. Ми дуже любимо це робити і робимо це професійно. Тому, якщо вам цікаво, ми під відео залишимо коменти, як ми робимо смачний шашлик. Через 3 хвилини ми візьмемо ножик і ножиком зробимо надрізи. І всерединці подивимося, готове м'ясо чи не готове. Якщо м'ясо вже пропеклось, ми його забираємо на стіл і готуємо наступний шашлик. Ставте лайки! Давай, Соня, всі палець. Наверх мені. Ой, який класний. А ну, маму з папою. Привіт, друзі! Ми перевіряємо шашлик. На готовність. А цибулька ви там жарите? Дивіться, він готовий. Мама, неси кастрюльку. Дивіться. Дивіться, повністю готовий шашлик. Дивіться тут. Повністю готовий. Набираємо. If you open, engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya. The doors open. Take the high road and hop in. Monarch butterflies, you should open up. I'm trying to put your heart together, found it broken up. Going up in smoke, smoking up. Make sure the children in the house, she's inappropriate. The way she's approaching us, I disassociate. Exfoliate, the renegotiate.
She's closing up. Come to visit me. She say that she the loneliest and it's hard to open up. Open you up like a puffball. Open up. Tell you how for puffball. Для того, щоб чуть-чуть знизити температуру, бо курочка може пригоріти, ми закриємо наш мангал. Ось так, воно зараз трошки там потух. Да, вона зараз підніметься. Тяга у нас закрита повністю. Нам треба потушити вогонь. Притушить. Ого, вже 200 розуміло. Зараз тут 400 буде. А якби ми не закрили кришечку, у нас курочка пригорала. Там уже була дуже висока температура. Зараз давай підійми, побачимо. Дивись, вуглі вже бачиш, що притухло, я б сказав. То давай я перевірю. А зачем воно таке потекло, що це? Жир, курочка жирна, ну вона ще треба готувати. Все, тепер кришку закривати не буде. Температуру піднімати? Так, ми маємо температуру. Вже починає піднімати температуру. Ага. Угу. Зараз буде курочка рівномірна у нас пропікатися. А так би вона горіла. Все? Виключай. Всім привіт. У нас барбекю продовжується. Ми готуємо форель. Змащуємо її олією авокадо. Тримаємо приблизно 3 хвилини. Це моє місто. О, от моє. Мам, давай моє м'яшко фельмене. Давай моє м'яшко фельмене. Де м'ясо м'яке? Я всередині хочу їсти. Ні, це забуло. Дуже смачно. Бо тітає. Таке м'яке-м'яке. Мамуля, смачно. Обведення. Дайте мені кечку. Мамуля, я хочу теж твої коменти. Я ще не попробувала. Давай. Ще гарчичку. Пане, м'яша. М'яша? Ні, пане, раз шаруне, пане, раз м'яша. М'яша. Що таке м'ягусенька? Золоті ручки приготували, замарінували. Дякую вам, команда Alter Ego. Завдяки вам ми їмо такий гарний, смачний шашлик. О, так! Друзі, усім смачних переглядів. Пахмаршарам. А що це таке? Розповідай. В його став входить гранатовий концентрат. Якщо м'ясо їсти з цим маршарамом, то воно буде краще всвоюватися і перетравлюватися. Супер, ставлю лайк. Бач, правда.